Зараз буде курва. Щось таке зле. Що, будемо пробувати, так? Або зупинення прямо, або що туди ти потім із-за дерева. Поняв? Типа ти жопу туди назад здав за деревом, і потім спустився сюди наверху. Кстати, можна. Ну, либо аж туди рушати треба. Ну я ж кажу, сюди, який воно туди не поїде, потім розберися, блядь. Потім було роботи. Ну да. А я